Як самому перевірити, чи правильно працює лічильник електроенергії вашої квартири або будинку? Доброго дня, ви на каналі технічних рішень Енергомаг, мене звати Олександр. І у цьому відеоролику ми разом з вами розберемося, як самостійно, без додаткових приладів, перевірити, чи не намотує зайві кіловати ваш лічильник електроенергії. Тому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. Ще пропоную вам прийняти участь у нашому невеличкому конкурсі знавців української мови наприкінці відео і отримати в якості приза ось такі шкарпеточки з логотипу нашого каналу. Якщо у вашій квартирі або будинку встановлені такі девайси, як бойлер, пралка, духова шафа та інші потужні побутові прилади, то навіть незначна похибка електролічильника може впливати на рахунки, які ви отримуєте від енергопостачальної компанії. У такому випадку ви будете сплачувати зайві гроші за кіловати, яких ви не отримували. Цьому дуже легко запобігти. Достатньо самому витратити небагато часу та перевірити лічильник. Для того, щоб ви зрозуміли, як це зробити, я спочатку коротенько вам розповім, як побачити на лічильнику, чи є взагалі споживання та яка кількість електроенергії споживається у момент перевірки. Ось перед вами типовий електронний дисковий лічильник. Вони можуть бути різних моделей та виробників, але принцип обліку у всіх лічильниках один. Що ж ми бачимо на лічильнику? Для перевірки нам потрібен світлодіод, який показує наявність та інтенсивність споживання електроенергії, то коефіцієнт, який показує, яка кількість імпульсів дорівнює споживанню 1 кВт-години. Чим частіше світлодіод блимає, тим більше кількість електроенергії або потужність споживається саме зараз. А коефіцієнт показує, що, наприклад, на цьому лічильнику 3200 імпульсів або спалахів світлодіоду дорівнює 1 кВт-годині. А на лічильнику іншого виробника ця цифра 6400 імпульсів на 1 кВт-годину. Для того, щоб виконати повну перевірку лічильника, потрібно зробити це двома методами. Перший спосіб. Ви вимикаєте всі прилади у вашій квартирі від електромережі і дивитеся на поведінку світлодіода лічильника. Він не повинен блимати. Відсутність спалахів сигналізує, що споживання у вашій квартирі відсутнє. Подивилися, можемо мати два варіанти. Варіант А. Світлодіод не блимує, споживання відсутнє, лічильник видає правильні показники. А от варіант Б не дуже добрий. Ви все вимкнули, а споживання електроенергії продовжується. Що це означає? Або ви забули щось вимкнути, або лічильник несправний, або хтось з ваших сусідів сидить на вашому лічильнику. Але не поспішайте сваритися з сусідами, не провівши перевірку лічильника іншим способом. Для цього нам потрібно порахувати кількість імпульсів і подивитися на зміну показників вашого лічильника. Повернемося на початок відео, де я розповідав про коефіцієнт кількість імпульсів на 1 кВт-годину. Наприклад, на вашому лічильнику вказана цифра 6400. Тобто нам потрібно порахувати, скільки імпульсів спалахів світлодіода відбудеться при зміні цифри на циферблаті на 1 одиницю. Але ми можемо цю задачу спростити, бо рахувати 6400 імпульсів можна зламати очі. Якщо ви подивитеся на лічильник, то ви побачите цифру після коми на червоному фоні. Одна цифра відповідає значенню 100 Вт. Тобто, наприклад, якщо була цифра 7, а стала 8, було спожито 100 Вт. Тому ми можемо перевірити лічильник за допомогою червоних цифр на циферблаті. Ділимо коефіцієнт на 100 і отримуємо цифру 64, якщо коефіцієнт на лічильнику 6400, або 32, якщо коефіцієнт на вашому лічильнику 3200. Потім чекаємо, коли цифра займе центральне положення у червоному віконці і починаємо відлік імпульсів. Якщо ви бажаєте прискорити процес перевірки, увімкніть будь-який потужний прилад у вашій квартирі, наприклад, бойлер, і частота мерехтіння світлодіода збільшиться. Якщо у вас більш сучасний електронний лічильник, слідкуйте за зміною показників на електронному табло. Також у сучасних лічильниках ви маєте можливість подивитися споживану потужність, струм та напругу у електромережі. На цьому перевірку завершено. Якщо у вас кількість імпульсів відповідає цифрі на лічильнику, наприклад, ви нарахували 64 спалахи світлодіоду за одну зміну цифри на циферблаті, то все добре, лічильник коректно працює. Але все одно ви повинні періодично робити тестування вашого лічильника, щоб не втрачати гроші, тому що нічого вічного не існує, і лічильник може вийти з ладу у будь-який момент, особливо під час постійних аварійних відключень електроенергії.
Окей, а що робити, якщо ви провели перевірку двома способами, про які я вам розповів, і результат не окей? Розберемося детально. Ви вимкнули усі прилади у вашій квартирі, а споживання продовжується, світлодіод блимає. Про що це говорить? Які причини? Можливо, причина номер один – це несправність лічильника, а причина номер два – це сусіди, які підключені до вашого лічильника. Але я вже казав, не поспішайте йти до сусідів. Можливо, вони і не знають, що і квартира частково заживлена від вашого лічильника електроенергії. Ви скажете, як таке може статися? Дуже просто. Наприклад, сусіди придбали якийсь побутовий прилад, вирішили прокласти новий кабель від поверхового щита, бо проводка стара. Знайшли на Олексі майстра на всі руки, майстер причепив кабель, куди було йому зручно, у поверховому електрощиті. І таке буває. Якщо у вас є підозри на підключення сусідів або несправність лічильника, вам потрібно звернутися до енергопостачальної компанії. Тому що квартирний лічильник належить саме цій організації, на ньому навіть про це написано. І енергопостачальна компанія повинна періодично перевіряти, це технічний термін означає перевіряти, лічильники за свій рахунок. Пригадайте, коли крайній раз у вас проводили заміну лічильника для перевірки представники енергозбуту. Не пам'ятаєте? Отож. Скажу вам для інформації, що більшість квартирних лічильників має перевірятися один раз на 16 років. Тому пишіть заяву на повірку, прийде представник енергопостачальної компанії, замінить вам лічильник на новий, а тоді вже розбирайтеся з сусідами, якщо світлодіод продовжує мерехтіння при відсутності навантаження у вашій квартирі. Я раджу кожному, у кого є сумніви стосовно показників лічильника, провести власну попередню перевірку способами, про які я вам розповів. Ну, здається, і все. Буду радий, якщо моя інформація була корисною для вас. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та в соціальних мережах. Давайте разом будувати український Ютуб. Також наш канал завжди радий співпраці з виробниками та постачальниками, контакти у описі до відео. Ну а тепер невеличкий конкурс знавців української мови від нашого каналу Енергомаг. Один з вас, хто першим надасть змістовну відповідь, що означає слово, яке я вам назву, отримає в якості приза ось такий подарунок від нашого каналу – комплект шкарпеток з логотипом. Відповідь має бути змістовною. Ну що, готові? Це слово «баляндраси». Чули, знаєте, мерщій, пишіть відповідь у коментарях. Пишіть також інші рідкі або цікаві українські слова, які ви чули або знаєте. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові. Па-па!